Лучанин Степан Грудік живе на Львівській, 63 вже 15 років. Розповідає, двір був у жахливому стані. Місяць тому тут почали ремонт. Вже отак більш-менш тротуари зробили, що можна ходити. Бо ж тут такі ями були, ті пороги пообсипалися, люди, особливо такі старші люди, от, як Михайлович іде, то їм не можна було вилізти на ступеньки. А ось у привокзальному мікрорайоні вже завершують лагодити декілька дворів. Тут виклали бруківкою пішохідні зони і проїжджу частину. Владці кажуть, до прохань людей прислухалися. Десь продовжити доріжку, десь зменшити зелену зону, десь збільшити парковочну зону. Ще кілька тижнів і тут основні роботи будуть завершені. Влада обіцяє відразу розпочати капітальні ремонти в інших дворах. Також триває ремонт вулиць Набережної та Паркової.